Проект 15 на 4 объединяет ученых и фанатов науки, популяризирует формат 15-минутных лекций. В каждом ивенте по 4 лекции, в этом как бы расшифровывается название 15 на 4. Проект започаткували в Харкові в 2015 році. Сьогодні спільноти молодих вчених є в багатьох містах не лише України, а й світу. Лектори – як професійні вчені, так і просто фанати науки. Теми лекцій різноманітні – від біології та фізики до філософії та мистецтва. Для того, щоб кожен бажаючий зміг послухати цікаві факти, вхід на кожний захід безкоштовний. Усі лекції у відкритому доступі на YouTube-каналі проекту. Їх можна використовувати навіть без згоди лектора. 15 на 4 давно уже сотрудничает с Асей Казанцевой, и на дружественных условиях она читает лекции по всей Украине и также в Днепре. Она в первый раз в Днепре. Ася Казанцева – нейробіолог, наукова журналістка та блогерка з Санкт-Петербургу, авторка двох книг. Хто б міг подумати, як мозок змушує нас робити дурниці, та в інтернеті хтось неправий – наукове дослідження спірних питань. Лауреатка премії «Просвітитель». Її лекція проходить у форматі «Монолич» – годинних лекцій від 15 на 4. З курсом лекцій вона вже побувала в Одесі, Харкові, Львові та Києві. Сьогодні вона розповідає про вплив вивчення іноземних мов на мозок. Я по образованию нейробиолог, и поэтому я всегда рассказываю про мозг и про разные аспекты его деятельности. Сегодня я рассказываю о том, как мозг воспринимает языки. И основной смысл лекции в том, что усвоение родного языка и освоение иностранного языка – это два совершенно разных процесса. Изучение языка – это, по-видимому, один из наиболее эффективных способов развития мозга. И есть исследования, показывающие, что в случае болезни Альцгеймера деменция наступает на 5 лет позже, в том случае, если человек знает второй язык. Лекції Асі Казанцевої користуються великою популярністю. Кількість заявок від бажаючих послухати про діяльність мозку перевищила сподівання координаторів проєкту. Був ажіотаж дуже великий. Ми навіть не очікували, у нас, наприклад, зал розрахований на 300 місць і реєстрації вже 400, і нам довелося їх зупиняти, і люди все одно пишуть, і дзвонять, і хочуть потрапити. Тому, я думаю, зал буде забитий повністю, і будуть стояти, сидіти, лежати, не знаю. І справді, навіть на час початку лекції, 19-ту годину, слухачі стояли в черзі, а в залі вже було більше сотні людей. Багатьом діяльність Асі цікава та відома вже давно, а частина – також молоді науковці. Алекса узнав ще давно, у нас в місті є великий клуб сучасної біології, і, собственно говоря, один із організаторів вот этого мероприятия в этом здании пришел к нам в клуб и сказал: ребята, давайте мы вот такую штуку организуем. И мы сказали: да, действительно, в этом городе надо развивать науку и прививать любовь к науке. Давайте сделаем это. Вообще я поклонница Аси, смотрю ее лекции, читаю книги. А чем вам нравится Аси? Простоте написания, все доступно и понятно. Ольга Самойленко, Андрій Райський, новини 9 каналу.